Місце зустрічі, як завжди, те саме. Міністр інфраструктури Володимир Омелян у вівторок 26 березня завітав до Миколаєва з робочим візитом та, за традицією, відвідав залізничний вокзал. Володимир Омелян провів там нараду за участі міського голови, очільника області та керівника служби автомобільних доріг. Обговорювали подальшу долю вокзалу. Її міністр пов'язує з укладанням договору, концесії об'єкту та посилається на позитивний досвід порту Ольвія. Олексій Савченко загалом з міністром погодився, хоча й був менш оптимістичний, бо сумнівається, що територія вокзалу може надихнути інвесторів. До того ж, саму концесію, ймовірно, реалізувати не раніше 2021 року.